Реформи в Україні. Наскільки вони є успішними і чи вірять в їх повну реалізацію українці? Соціологічне опитування показало, що число громадян, які зневірились у реформах, з кожним роком зростає. Якщо реформування армії, пенсійна та освітня реформи, на думку українців, є відносно успішними, то цілком провальним вони вважають реформу правоохоронних органів, судову та антикорупційну реформу. Якщо експерти ще можуть відзначити певні окремі зрушення, і більшість про них говорить, що наразі зроблено не більше третини, то серед населення побутує думка, більше 40% опитаних говорять про те, що не зроблено взагалі нічого. Українці переконані, що зміни не відбуваються через бюрократію чиновників та олігархів. 29% опитаних вважають гальмом реформ уряд, а чверть опитаних – президента. Але головною проблемою, зазначають експерти, українці вбачають корупцію. Якщо ми не бачимо зрушень в основній проблемі, ми менше звертатимемо увагу на якісь другорядні речі. І це говорить про те, що чому от, власне, ці показники є такими низькими.